Ми вітання у прямому ефірі «Акценти». І сьогодні з гостями в студії обговорюємо такі теми. Децентралізація по-запорізьки. У регіоні вже створено близько сотні об'єднаних територіальних громад. Як вплине реформа на Запоріжжя та як змінилося життя територій, з'ясуємо з Олександром Свистуном, директором Запорізького центру розвитку місцевого самоврядування. Запорізькі барви, історико-культурний комплекс «Запорізький дуб» вперше за тривалий час прийматиме етнічне свято. Чим дивуватимуть запоріжців та гостей міста, розкаже Олег Григорєв, арт-директор історико-культурного комплексу. У Запорізькій області за 2 роки реформи децентралізації створено майже сотню об'єднаних територіальних громад. Одна з найбільших ОТГ знаходиться в Оріхівському районі у селищі Комишуваха. Там об'єднались одразу 8 населених пунктів. Це більше 23 тисяч мешканців. Як живеться тим, хто взяв владу у свої руки, дізнавалась Євгенія Вертій. 2 роки тому жителі Комишувахи вирішили об'єднатися у громаду. Як тільки це стало можливо, люди одразу взялися за роботу у своєму населеному пункті. Перше, що зробили, відремонтували занедбаний будинок культури. Оновити його вдалося завдяки державній субвенції. На ремонт та закупку нової техніки витратили більше 500 тисяч гривень. На сьогоднішній день тут проводиться досить багато заходів, концерти, Новий рік. Дуже багато. Приїжджають до нас, спектаклі показують з Запоріжжя, з інших регіонів, збори проводимо, річні звіти. Ну, всі, як то кажуть, мероприятия проходять у нас на сьогоднішній день тут, а не на вулиці, або десь ми не в спортзалі, як раніше. Ще один проект, який втілюють у життя, це ремонт лікарні. Вона обслуговує у районі 2 громади, тож на них припадає близько 23 тисяч місцевих. Зараз тут також йде ремонт. Вже оновили перші 2 поверхи. Тепер лікарі мріють і про новий медичний транспорт, і про нові дороги для нього. Транспортна логістика у нас відсутствує як такова. Вона у нас і не була ніколи, і поки з трудом питається, що робити зараз. От. Тому я не говорю, це за зимні умови, це абсолютно больна тема для нас. В планах у мешканців громади не тільки оснащення медзакладу, а й будівництво нового садочка. Голова селища ділиться. Зараз у районі на черзі до дитячого садка більше 120 дітей. Для них обіцяють відкрити особливий дошкільний заклад. Якщо родзинку казати, то, мабуть, це буде сильова кімната, яка планується тут для інгаляції і оздоровлення. Да. І, ну, маленьке трошки приміщення, тому що буде лише 2 групи. Більше по новим нормам, по новим вимогам немає можливості тут розмістити дітей. Представники громади кажуть, в першу чергу приділяють увагу освітнім та медичним закладам. Але не забувають і про інші галузі. Так, в цьому році планують також відкриття центру з надання адміністративних послуг. Євгенія Вертій, Сергій Мельник, телеканал «Зет». Тему продовжимо у студії з Олександром Свистуном, директором Запорізького центру розвитку місцевого самоврядування. Якщо маєте запитання до гостя, телефонуйте, номер прямого ефіру на ваших екранах, або ж висловлюйтесь на сторінці телеканалу «Зет» у Фейсбуці. Вітаю вас, пане Олександр. Доброго дня. Отже, за 2 роки реформи у Запорізькій області що змінилося? Які є результати на сьогодні? У Запорізькій області дійсно реформа реалізується дуже успішно, і підтвердженням тому є кількість об'єднаних громад, які на сьогоднішній день створені. Зокрема, це 49 ОТГ, 67, які передбачені перспективним планом спроможних територіальних громад нашої області. Хотів би зауважити, що ми займаємо 1 місце в Україні за покриттям, площею покриттям території області. І буквально сьогодні в нас відбулася, я вважаю, історична подія. Чому? Тому що у нас утворилася громада в Новомиколаївському районі. І це фактично останній був район, де в нас не було створено громади. Сьогодні ми маємо показник 20 районів, і в кожній з них створено ОТГ. Це вперше в Україні, і дійсно ми вважаємо, що це велика заслуга всіх тих стейкхолдерів, які були задіяні в цьому процесі. І це є показник роботи як нашого центру розвитку місцевого самоврядування, так і представників влади, зокрема обласної державної адміністрації, обласної ради та інших організацій, які підтримують реформу децентралізації на регіональному рівні. Що можете сказати, наскільки довіряють такій реформі запоріжці? Власне, громади об'єднуються, але наскільки це активно відбувається і прогнозовано, ну, за часом?
Ну, дивіться, те, що на сьогоднішній день ми маємо з точки зору підтримки, я вважаю безпрецедентно. Чому? Тому що реформа децентралізації за результатами останнього опитування має підтримку близько 70-75%. І це дійсно досить важливо. Чому? Тому що без підтримки людей реалізовувати таку складну реформу вкрай складно. Хотів би сказати, що підтримка на рівні нашої області – це свідченням того, як кількість об'єднаних громад, які вже сформовані на сьогоднішній день. Це теж досить важливий показник. Ще на що хотів би звернути вашу увагу, що наші громади, вони є в більшості абсолютно спроможними. І ми фактично досягаємо тієї мети, яку ставимо перед собою, це створення саме спроможних, дієздатних, фінансово незалежних громад, які зможуть виконувати ті повноваження, які їм делегує держава в рамках реформи децентралізації. Це є ключовим. У нас є коментар прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з приводу реформи децентралізації і як вона стосується великих міст. Міста обласного значення є найменш активними у процесі об'єднання громад. Це неправильно. Вони є центрами економічної активності і логічно, коли до них приєднаються довколишні громади. Ми пропонуємо для цього дієвий механізм. Законодавчо визначаємо міста обласного значення спроможними громадами. І це, у свою чергу, дає змогу приєднатися до них громадам сіл і селищ без проведення до міської ради такої громади виборів, як це відбувається в інших об'єднаних громадах. Отже, тепер і великі місця можуть до себе приєднувати більш-менші території, так? Тобто законодавчо це стало можливим? Абсолютно вірно. Даний закон вступив в силу, починаючи з 1 травня поточного року. І сьогодні міста обласного значення отримали право за спрощеною процедурою приєднувати суміжні місцеві ради, утворюючи об'єднані територіальні громади. Я вважаю, це дуже важливо. Чому? Тому що методика формування спроможних громад говорить про те, що центр громади має бути найбільш спроможною територією, яка здатна забезпечувати всі ті послуги, публічні послуги належної якості. А це логічно, що міста обласного значення мають розвинену інфраструктуру, тому, на мою думку, перші громади мали бути утворені саме навколо міста обласного значення. Як тільки зараз законодавець дозволив створювати такі громади, я сподіваюся, що в Запорізькій області цей процес почне працювати і будуть створені перші такі ОТГ. Хоча заради об'єктивності в нас 5 міст обласного значення в регіоні. Енергодар вже на сьогоднішній день повністю оточений громадами, тобто приєднувати суміжні території немає можливості. Я вибачаюсь, а можна не суміжні території приєднувати? Ні. Тільки вимога, ті, що згідно закону, має бути цілісна територія, нерозривна територія об'єднаної громади. Тому є певні нюанси. Сьогодні в нас ведуться певні переговори і, більш того, заплановані консультації в Бердянському районі. Є така ініціатива, щоб створити Бердянську об'єднану громаду, приєднати до міста Бердянськ Азовську сільську раду. І це фактично може бути створений прецедент Запорізької області, коли ми утворюємо громаду з центром великого міста. Як щодо Запоріжжя? Залишилась необ'єднаною частина населених пунктів, які на Лівобережному Запоріжжі. Абсолютно вірно. Є така можливість, що Запоріжжя приєднає до себе ці села і стане об'єднаною територіальною громадою? Є така можливість. Я вважаю, що поки ще є необ'єднані місцеві ради, ще можливо розглядати різні варіанти. Найголовніше, щоб була ініціатива від суміжних сільських селищних рад. Чому? Тому що згідно закону зініціювати приєднання можуть лише суміжні сільські ради. Місто не може зініціювати і фактично створити громаду без бажання суміжної території. А відмовити місто може? Відмовити може, але тому передує рішення сесії, і депутати мають прийняти виважене рішення. Сесія нашої міської ради? Міської ради, абсолютно вірно. Навіщо Запоріжжю це потрібно? Навіщо об'єднуватися навколо міста обласного значення? Ні, навіщо саме місту? Місто, так. Ну, по-перше, це розширення меж міста. Тобто це додаткова територія, це додаткова кількість людей. Ви знаєте, ми зараз зіштовхуємося з демографічною проблемою, кризою. Постійно відбувається зменшення кількості населення, і завдяки цьому місто може збільшити кількість мешканців. Кількість мешканців, але ж не територію. Територія села не будуть називатися Запоріжжям, правильно ж? Ні, вони вже будуть якраз частиною міста Запоріжжя.
Тобто вони входитимуть до міста? Абсолютно вірно. Угу. Крім того, для міста це додаткова територія для розміщення виробництва, підприємств. Фактично, це додатковий земельний ресурс, це в тому числі додаткові податки, які збираються на території сільських рад, це і податок з доходів фізичних осіб. До речі, хотів би звернути вашу увагу, що за статистикою, в 12-кілометровій зоні від міста обласного значення всі, 80% мешканців сільських рад, вони працюють в містах. Відповідно, вони сплачують податок на доходи фізичних осіб до міського бюджету. Тому логічно, якщо б приміські території приєднувались до міста, створювали єдину громаду, оскільки так чи інакше ці кошти надходять до міського бюджету. Це було б справедливе рішення. Тому от я б теж хотів би на це звернути увагу. Я вважаю, що це обопільно вигідне об'єднання на користь як мешканців суміжних сіл, так і міста. А хіба податки цих мешканців сусідніх сіл, які працюють в Запоріжжі, і так не надходять до Запоріжжя, якщо вони не є громади? Справа в тому, що сьогодні за нормами діючого законодавства податок сплачується до того бюджету, де зареєстроване підприємство. Відповідно, людина може мешкати в селі, але працює в місті, і податок з доходів сплачується безпосередньо до міського бюджету. Ну, тобто і так сплачується, і так буде сплачуватися? Абсолютно вірно. Нічого не зміниться? Не зміниться з точки зору для сільської ради. Точніше, зміниться для сільської ради. Чому? Тому що фактично вони отримують можливість розпоряджатися тими коштами, які сплачують їхні мешканці до міського бюджету. Тобто це значить, що Запоріжжю доведеться фінансувати ще селищні ради? Зі так, дійсно, так, це є, оскільки вони, їхні бюджети консолідуються в результаті, як сільських територій, так і міста Запоріжжя, єдиний консолідований бюджет. І фактично вся територія буде утримуватись за рахунок даного бюджету. Тоді знову питання, навіщо це Запоріжжю, крім розширення меж міста взагалі? Крім розширення меж міста. Тобто це додаткові кошти потрібно буде вкладати в села, які знаходяться. Але ж на сьогоднішній день, завдяки децентралізації бюджетній, сьогодні бюджети сіл досить великі. І, як показує практика, особливо це стосується сільських громад, вони вже сьогодні досить спроможні і мають належний рівень фінансування. Тому я вважаю, що баластом ці сільські ради для великого міста аж ніяк не будуть. І потрібно виходити з того, що має бути стратегія розвитку великого міста на роки і в довгостроковій перспективі. І знову ж таки, урбанізацію і ті загальні тренди розвитку міст говорять про те, що міста постійно, великі міста, міста, які розвиваються, які є центрами економічної активності, вони постійно розширюють свої межі. Тому потрібно думати не про сьогодні, а більше думати на перспективу, яким чином буде розвиватися місто Запоріжжя. Якщо завтра оточать сільські об'єднані громади, далі їм місто рухатись нікуди. Розумієте? Тому, знову ж таки, ці рішення, вони носять стратегічний характер. І потрібно виходити не з короткострокової перспективи, а рахувати в перспективі на багато років. Згідно закону, ухваленого з 1 травня, тобто який ввійшов у дію з 1 травня, міста обласного значення, вони вже є об'єднаними територіальними громадами. Чи можуть стати такими, якщо захочуть долучити до себе інші села? Вони дійсно отримують статус об'єднаної громади, але для цього потрібно об'єднатися хоча б з однією суміжною сільською або селищною радою. Єдине, що на що я хотів би звернути вашу увагу, що реформа децентралізації, як така для міст обласного значення, вона особливо особливих преференцій не дає. Чому? Тому що ще до реформи міста мали всі ті ж самі повноваження, які отримують у нас громади, які об'єднуються, об'єднані. І те ж саме стосується фінансового забезпечення. Ключовою преференцією, яку отримують громади, це 60% податку з доходів фізичних осіб. Тобто місто ці можливості, муніципалітети, повноцінні муніципалітети мали ці можливості ще до реформи. Тому фактично єдине, що отримує місто в результаті створення об'єднаної громади, це додаткова територія, додатковий людський ресурс і додаткові можливості з точки зору розвитку економічних проєктів. На об'єднані територіальні громади зараз виділяється субвенція з держбюджету. Цього року вона становить, здається, 1,9 мільярдів гривень. Майже 2 мільярди, так? Мільйонів, так. Якщо Запоріжжя стане однією з об'єднаних територіальних громад, чи може воно претендувати на частину цих грошей?
лише в частині площі громади. Чому? Поясню. Дана субвенція, вона розраховується з урахуванням двох критеріїв. Це кількість сільського населення і площі об'єднаної громади. Зважаючи на те, що на сьогоднішній день суміжні території, що стосується лівобережжя Запорізького району, є селищами, тобто їхні жителі прирівнюються до міських, тобто фактично формула буде розраховуватись лише на площу об'єднаної громади. Тобто це будуть дещо менші кошти, але все ж таки субвенція буде заходити на рівень міста. Тому ви досить слушно зауважили, що це теж додаткова преференція з точки зору створення об'єднаної громади і приєднувати саме сільські території. Бо, повторюю, субвенція розподіляється на сільського мешканця. А витрачатися ця субвенція теж має на сільського мешканця? Ні. Рішення щодо використання даних коштів приймає місцева рада. І тут вже залежить від того, які стратегічні напрямки будуть визначені, куди будуть спрямовані дані кошти. Рішення будуть приймати депутати. Тобто, якщо на цю субвенцію, наприклад, встановлять якусь зону відпочинку в центрі Запоріжжя, то це буде, згідно реформи, правильно. Тобто, це не буде порушенням. Але я вважаю, що місто має враховувати, як показує практика, що центральна садиба, навколо якої створюється громада, вони так чи інакше враховують інтереси тих територій, які приєдналися. І фактично субвенція розподіляється симетрично в межах всієї громади. А чи порівну вона розподіляється між громадами взагалі, чи от, власне, ви сказали, що це по мешканцям? За кількістю мешканців, так? Так, звичайно. Чим більша громада, з точки тобто, зору на населення, площі, є конкретне фінансування, тим більше отримує субвенції з державного бюджету. Прикладом того є у нас в поточному році 36 об'єднані територіальні громади Запорізької області, які пройшли на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, отримали 124 з лишнім мільйони гривень. І, знову ж таки, при розподілі цих коштів ми бачимо, що найбільше з точки зору площі і кількості сільського населення, це в нас на сьогоднішній день Якимівська громада отримала найбільше коштів, там майже 10 мільйонів гривень. Тобто це теж певне заохочення створювати громади, приєднувати сільські території, підтягувати, скажімо, рівень життя до рівня міст і таким чином розвивати села, які на сьогоднішній день у нас, на жаль, дійсно потребують допомоги. Я до чого запитала, власне, про кошти, про їх використання. Чи взагалі є якісь правила використання цих, освоєння цих коштів, і чи перевіряються вони кимось? Правила використання коштів, вони тобто, регулюються вони постановою Кабінету міністрів 200, яка фактично визначає напрямки використання даних коштів. Там близько 10 напрямків. Фактично вони можуть бути використані на будь-які проекти, які покращують якість життя на території громади. Це ремонт, реконструкція шкільних закладів, закладів охорони здоров'я. Це на що на сьогоднішній день витрачаються кошти з громади наші створюють центр з надання адміністративних послуг, спортивні майданчики, культурні заклади, закуповується техніка необхідна для обслуговування громади, це і санітарні машини, і пожежні автомобілі, і сміттєвози, і все, що так чи інакше потребують органи місцевого самоврядування для виконання тих повноважень, які їм делегує держава. Громади якось звітують про освоєння коштів. Взагалі, можна перевірити цільове використання чи не цільове? Звичайно, якщо виявили, звичайно. То що тоді? Не цільове виявили? Більш того, згідно законодавства, чинного законодавства, громада має затвердити свій проєкт, отримати узгодження на рівні спочатку обласної державної адміністрації, яка видає висновки, а далі вже на рівні міжвідомчої комісії Міністерства регіонального розвитку, яке є фактично відповідальним за реформу. І лише тоді громада отримує кошти безпосередньо собі на рахунок, і даний проект може бути реалізований. Ось, до речі, у нас сьогодні буквально в Міністерстві регіонального розвитку відбувалося засідання такої комісії. Станом
на вчорашній день, я, чесно кажучи, ще не знаю результатів сьогоднішнього засідання, але в нас були певні проблеми. 18 громад Запорізької області не пройшли узгодження своїх проєктних заявок. Тому, знову ж таки, зараз ми звертаємо на це увагу і намагаємося їх в цьому підтримати, допомагаємо їх коригувати заявки, щоб всі кошти, які передбачені законом, отримали наші громади і були засвоєні до кінця року. Чому? Тому що дані кошти не є перехідними, і ключове завдання, щоб ці кошти були засвоєні вже в поточному бюджетному періоді. Це мова йде про субвенцію? Мова йде про субвенцію на інфраструктуру. Це те, що отримують згідно закону про добровільне об'єднання територіальних громад, фінансова підтримка на розбудову інфраструктури сільських територій. Як ви вважаєте, наскільки ця реформа може бути вдалою, таке узагальнююче питання, якщо, наприклад, у Польщі ця реформа відбувалася впродовж 12 років, у Швеції – 20, в Україні при нинішньому становищі неспокійно на Сході маємо проблеми, тобто у нас всього 5 років на це? Нас, я вважаю, навіть менше на це часу, чому і те, що ви на що звернули увагу, це дійсно це ті чинники, які мають пришвидшити процес впровадження реформи, оскільки нам дійсно потрібно якнайшвидше розбудувати спроможну країну. І реформа децентралізації – це фактично та стратегія, яку обрала держава з метою створення відповідних умов для життя населення України, сформування спроможних громад, підвищення їх фінансового забезпечення. І таким чином це та реформа, яка має збудувати нову Україну. І це без перебільшення. І я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Дякую вам за цікаву інформацію, дякую, що завітали. Дякую вам. Нам час прощатись вже, тож на все добре. До побачення. Щойно ми спілкувалися з Олександром Свистуном, директором Запорізького центру розвитку місцевого самоврядування. Акценти не завершуються. За кілька хвилин до нас приєднається Олег Григорів, арт-директор історико-культурного комплексу 700-річний Запорізький дуб. Дізнаємось про заходи, що відбудуться на території та про перспективи розвитку комплексу, тож не перемикайте. Швидко оформити закордонний біометричний паспорт. На проспекті Соборний, 83/85, у торговому центрі «Аврора» з 6 червня працює новий паспортний сервіс. Оформлення лише за 15 хвилин. Зрозумів. Паспортний сервіс у торговому центрі «Аврора». Немає поруч телевізора? Це не проблема. Заходьте на наш сайт і дивіться ефір телеканалу онлайн. Будьте завжди в курсі всіх найактуальніших подій нашого міста. Телеканал Z. Завжди зручно. Дивіться перший інформаційний телеканал Запоріжжя. Завжди поруч. Завжди зручно. Завжди зрозуміло. Завжди тільки актуальні новини. Огляд новин. Щодня нові гості в студії. Відповіді на питання міста. Культурні події. Головні теми тижня. Тільки на телеканалі Z. Цієї суботи у Запоріжжі відбудеться свято в українському стилі. До історико-культурного комплексу 700-річний Запорізький дуб з'їдуться майстри, танцюристи та справжні козаки. Для городян вони підготували виставки, майстер-класи та масштабний концерт. Як проходять останні приготування до етнічного свята, знає Наталія Гордебакіна. Свято «Запорозькі барви» проходитиме в українському етностилі. У програмі кінна прогулянка, стрільба, масштабний концерт та ярмарок. До суботніх гулянь готується і школярка Елізабет. Дівчина вже 3 роки вдосконалює свою майстерність стрільби з лука. Прийшла сюди, аби потренуватися. Впевнена на заході і сама зможе навчати запоріжців. По-перше, стойка. Вона не повинна змінятися ніколи, коли стріляєш з лука. Висота руки, в якій держиш лук. Важливо дивитися уважно на мішень, не відволікатися.
на посторонні звуки. Стрілецький майстер-клас на святі проведе заслужений артист України Олег Григорів. Каже, атмосфера комплексу надихне кожного запоріжця. Колись тут жив дід Дейкун, котрий слідкував за чистотою криниці. І я пам'ятаю з дитинства, як він розповідав. Ну, розумієте, що дословно я зараз не зможу сказати, що він точно розповідав. Ну, про козаків точно. А Микола Прихідько сюди приїхав вперше. Потрапити до Запорозького дуба мріяв усе життя. На місці чоловік дізнався про суботнє свято. Пообіцяв приїхати з усією сім'єю. Та ви що? Якщо буде, ми приїдемо обов'язково. Ви бачите, ми ось були на Запорізькій Січі, я колекціонірую ось очки, люльки. Ви бачите, що мені подарили? Окрім майстер-класів і виставок-ярмарків, на заході влаштують масштабний концерт. Учасники Центру народної творчості та муніципального театру танцю вже підготували десятки виступів. Але цим програма свята не обмежується. Кожен з глядачів зможе постріляти з батьком Олегом з луку, стрілами справжніми козацькими. А можна буде покататися на конячках, діти дуже люблять, полюбляють це. Відвідати квасу, попоїсти з нами. Ми разом, тобто добре, в гарному настрої, в етнічному українському стилі провести свій суботній літній вечір. Запоріжців і гостей області запрошують цієї суботи до 700-річного дуба. Початок о 15-й годині, вхід на захід вільний. Пізніше на цьому місці святкуватимуть Івана Купала та День Конституції України. Наталія Гордибакіна, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. Олег Григорєв, арт-директор історико-культурного комплексу «700-річний Запорізький дуб» вже у цій студії. Тож маєте запитання, телефонуйте. Номер прямого ефіру на ваших екранах або ж пишіть на сторінці телеканалу ЗЕТ у Фейсбуці. Вітаю вас. Добрий вечір вам. Отже, і добрий вечір мешканцям міста. Отже, ми побачили щойно такий розгорнутий анонс цього свята. Розкажіть, будь ласка, про те, чому вирішили все ж таки повернутися на Запорізький дуб, на історико-культурний комплекс і знову влаштовувати там свята? Адже давно цього не було. Ну, мене запросили, я буду, мабуть, продовжувати все ж таки і роботу в муніципальному театрі танцю, і роботу на Запорізькому дубі, щоб популяризувати це місце, на мій погляд, котре дуже важливе для запорожців, і не тільки запорожців, бо треба розвивати взагалі в Запоріжжі і на острові Хортиця, і біля Запорізького дубу інфраструктуру для туризму. Для того, щоб більше людей сюди приїздило, цікавилося нашу історію, бо історія, ну, вам не треба казати, наскільки вона глибока, цікава. Історія козацького краю, вона навіть до кінця, мабуть, не вивчена до цих пір. Але ж таке місце, як Запорозький дуб, по легенді, під котрим запорожці писали листа турецькому султану. А, до речі, тут моя присутність там ще для мене дуже символічна, бо я народився в Верхній Хорті, я дитинство провів біля цього дубу. Я пам'ятаю того діда, котрий чистив криницю, котра там була, котрий нас, діточок, збирав і розповідав про козаків. Ну, відверто кажучи, мабуть, я не згадаю, що він вже нам розповідав, але ж мені здається багато про те, як козаки і листа там писали, і що вони там могли розповідати один одному, і так далі. Коротше, дуже цікаво було. І тому я гадаю, що я там на місці і зможу щось зробити для цього місця, щоб його розвивати і завести туди більше людей. І не тільки наших, і мешканців міста, взагалі українців, та й іноземців. Чому ні? Я гадаю, що це місце, якщо його розвивати, якщо проводити там цікаві заходи, такі як в цю суботу буде захід, той, що планується 22-го, ну і надалі заходи, котрі тобто ми плануємо. Тобто ціла низка заходів вже запланована, у вас так. Вже є план свій, як ви знаєте, привернути увагу до цього комплексу. План існує вже давно. І залучити якомога більше гостей, так? Так. І вже ми приступили до його виконання. І, до речі, в минулу суботу у нас проводився квест. Там дуже територія така цікава для проведення квестів, котрі об'єднують працівників однієї фірми, наприклад. Ну, минулу неділю я був Павлом Полуботком, котрий пропонував учасникам квесту шукати мої скарби. Ну і так далі. Ви знаєте, мені здається, що ігри для дорослих – це теж цікаво. Таким чином ми привертаємо увагу до цього місця. Бо запорожці, мабуть, вже думають, що там нічого дивитися, що там взагалі занепад цього місця. Це не так.
це не так. І багато екскурсій туди їздить. І ви знаєте, на вихідні по 7 екскурсій приїздить групами не менше, ніж 30-40 чоловік. Розумієте? Тобто саме до дубу подивитися? Звісно. Угу. На жаль, так. Проти природи не попреш, нічого не вдієш. І вік воно бере своє не тільки над людьми, над деревами теж. І, на жаль, деякі там гілочки вже зламалися. Але ж, відверто, от ви, до речі, там коли були останній раз? Не пам'ятаю. Здається, що тоді, коли цим опікувалася школа СПАС. Я вас запрошую завтра приходити, приїхати до нас на свято, і ви побачите, що все ж таки одна гілка дуже рясно листям вкрита, і навіть жолуді дає. Ви вважаєте, що дуб можна врятувати цей? Ні. Я думаю, що повністю дуб врятувати неможливо. Але ж гілочка, попри всі катаклізми, котрі навкруги, і в нашій країні, і так далі, і природі, все ж таки пробивається до сонця, і ви знаєте, мабуть, це і символічно дуже. У нас, до речі, є коментар заступника міського голови Анатолія Пустоварова з приводу стану дуба і того, що можна зробити у цій ситуації. Тож давайте послухаємо. К сожалению, в том числе даже и у деревьев есть свой век, и та территория, на которой он находится, в свое время еще, когда у области были такие имена исполкомы и полномочия, был наложен природоохранный статус, который запрещает что-либо на данный момент делать с этим деревом. Мы видим, что там есть и подпоры, и что-то на веревках и так далее. Это все в частном порядке делается для сохранения вот тут дуба. Именно выделить средства из местного бюджета и привести его в порядок невозможно. Поэтому на данный момент уже согласно законодательству, чтобы снять природоохранный статус с объекта, которым он уже не нужен и не является, необходимо погоджение органу Министерства экологии, потом погоджение именно Департамента экологии областной государственной администрации, наше обращение и сессия областного совета снимет с него природоохранный статус, и тогда мы можем уже выделять деньги. Отже, якщо все ж таки буде знято природоохоронний статус, чи як ви вважаєте, чи можна щось зробити з дубом? І що взагалі варто з ним робити? Можливо, знаєте, не варто може рятувати? Самим дубом. Я, на жаль, я не знавець аграрної науки, як розвивати рослини, але ж я думаю, що просто може, треба висадити якийсь там гай невеличкий дубовий. Оце було б гарно. На території історико-культурного комплексу? Ну, а чому ні? Ну, а чому ні? Там місце є висадити один дубочок, там другий, там. До речі, навкруги дуба ростуть дубочки. Їх, мені здається, посадила людина, котра теж переживала за дуб, Олександр Притула. Він посадив навкруги дуба дубочки. Вони ростуть. Мені здається, от за ними їх треба охороняти вже. Щоб... А на місці дуба? Я чула таке, що навіть церкву пропонували побудувати, пам'ятник якщо якийсь дуба поставити. Брати, так, якщо вже дуб відживе свої повністю. Гілочка квітне і листячко зеленіє, то мені здається, рано казати про будування на тому місці чогось. Це мені здається. Я не знаю, як вирішать і керівники міста, і, може, дійсно, ті люди, котрі знаються на рослинах. Ось. Але ж мені здається, поки гілочка розвивається, нічого не треба робити. Це місце знакове знаходженням дубу там. Я пам'ятаю, як з дитинства ми до нього... В дитинстві ми його обхоплювали руками, до нього прижималися, нас дід вчив. Його могли обняти десь до 10 діточок. Уявляєте собі діаметр крони, діаметр стовбура. І він був неогороджений. Ми лазили по ньому, по цьому дубі. Може ще рановато думати, що там будувати. От, до речі, привести до ладу церкву, котра стоїть майже на мосту. Оце, а що з нею не так? Ну, знаєте, знову ж, я не архітектор. Я просто знаю, що вона... Ну, ви як людина, як звичайний пересічний громадянин, ви бачите. Я тільки зараз буду освоювати місце. Я буду вже по-новому все пізнавати. Ну, я знаю, що церква якось там не дуже добре збудована, от може б її там укріпити. А, до речі, ви кажете, що тільки будете освоювати це місце. Місце, як да. давно ви на посаді арт-директора? Недавно, декілька днів. Ось тому я тільки освоюю.
Це мій перший, ну, я приймав участь у заходах, але тоді ще був не на посаді. Зараз я вже на посаді, тому у мене завтра перший захід. Чому саме такий захід обрали? От Запорізькі барви має назву. Щоб більше людей захід прийшло подивитися. Тобто ви дуже багато різних там локацій придумали, що можна подивитися? Ну, показати. Локації і є, і стрільбою з луку, і майстер-клас є. Це вже від Народного дому, там щось організовують. Я навіть і не знаю все, що може там бути. Я відповідаю за програму муніципального театру танцю, як режисер цього театру. Розумієте, я за це буду представляти муніципальний театр танцю, крім свого майстер-класу по стрільбі з луку. А як директор історико-культурного комплексу? Не директор, арт-директор. Арт-директор. Я вибачаюсь. Арт-директор. Да. Які у вас завдання? Директором є Єщенко Аліна Анатоліївна. Як арт-директор, які маєте завдання? Ну, якраз придумати креативні ідеї проведення заходів і так далі, і приймати участь в них. Тобто програма розвитку своєрідна у вас має бути? Тобто як перспективі розвинути, залучити якомога більше людей? Вже до вересня є план проведення заходів. Я вже називав 22 число. Це Івана Купала по старому стилю. У нас буде запрошений театр-лабораторія, муніципальний театр-лабораторія ВІ, котрі покажуть свою виставу «Ніч на Івана Купала». Бажаючі зможуть попригати через вогнище. 28 числа на День Конституції у нас буде концерт талановитих діточок-бандуристів. Ми теж запрошуємо всіх бажаючих. Так що ось вам на червень місяць план. В останні такі масштабні заходи на Дубі організовувалися Федерацією СПАС. Тобто, коли опікувалася федерація, так? Ну, так. Я знаю, що і багато я читала і в Фейсбуці коментарі з приводу того, що Олександр Притула говорив, що він знає, що робити з історико-культурним комплексом, як йому розвиватися. Ви якось підтримували зв'язок, можливо, спілкувалися між собою з приводу цього? Ви знаєте, цього? Тут є такий невеличкий етичний момент, тому я не спілкувався поки з ним на цю тему. Ну, якісь моменти є, я ж кажу, етичні, бо Сашко був там, Сашко Притула був там на цьому комплексі раніше. І потім, коли місто вирішило це місце взяти в комунальний, як це, як комунальний заклад зробити, так, місцевий. Наскільки я розумію, Сашко погодився, Сашко Притула погодився його звільнити. Ну, а на сьогоднішній день він дійсно стверджує, що він знає, що з цим місцем робити. Може, він і виявить бажання допомогти. Якщо ви попросите, чи ви не будете просити? Ні, чому? Я йому запропоную теж приймати участь в розвитку цього місця, якщо він вирішить, що може... Коли він там був, він мав, для нього мало сенсу робити, а зараз немає сенсу. Але ж він стверджує, що він знає, тоді хай може порадить дійсно, а чому ні? Що? Я думаю, що не тільки такі заходи будуть проходити, як завтра, і там на день Івана Купали, але ж я розумію, що спортивні змагання там можна проводити доволі... Ну, з запрошенням спортсменів високого рівня. Я думаю, що і боксерські турніри, і, до речі, я спілкувався, я проводжу як ведучий змагання з гірьового спорту. Я вже спілкувався з організаторами, і на вересень ми плануємо вже і змагання по гірьовому спорту під патронатом Любові Черепахи. Ви її, мабуть, знаєте ж? Так, звичайно. Так. Вона вже погодилась, чому ні? Тобто головне залучити якомога більше гостей, звісно, людей, аби звісно цей комплекс жив, розвивати інфраструктуру, робити і так далі. Чи багато для цього потрібно коштів? Не сил, а коштів, так? Ну, з коштами це не до мене. Ну, не до вас, але ж ви бачите, що можна було б зробити. Я думаю, що кошти потрібні, бо бачите, що їх витратити. План реконструкції вже є.
План реконструкції є. Ви його бачили? Я особисто, ну я 2-3 дні, розумієте, я тільки хочу от завтра показати, наскільки це можливо проводити там заходи. Я ще не втручався в ті плани всі і особисто папери, розумієте. Якось мені з паперами не дуже зручно. Мені краще там знаходитись, щоб приходили люди, знали, що там Григорій Олег знаходиться. По неділям стріляю з луку, так що бажаючи можуть приїздити. Я з великим задоволенням буду розвивати і це місце, як і місце для бажаючих стрілковий лучний тір, чи стрільбище, як можна сказати. Коротше, скільки коштів треба, я не знаю. Але ж все ж таки, у мене вже є друг, депутат міської ради, і він, до речі, каже: Олег, я думаю, що мої друзі-депутати тільки підтримають розвиток цього місця. І мені здається, він був відвертим. Я думаю, що для людей особисто мого віку дуб – це серйозний символ. Символ нашого міста, символ козацького духу. Чому ні? Ви кажете, що до грошей не маєте стосунку, ну, але я маю на увазі, що я зрозуміла, чиновник, що да. Ви не вирішуєте фінансові так. Питання, ви займаєтесь трішки іншим. Але от як відвідувач, як гість цього комплексу, хочу сказати, що, наприклад, якщо є масштабні свята якісь, то туди дістатися дуже складно. Туди ходить лише один маршрут. 67-й. Да, вірно, 67-й. Але ж, мені здається, ви на ньому не їздите. Їжджить. Так, він же ходить кожні 5 хвилин. Він їздить через це місто з космосу по проспекту Перемоги, виходить на Макдональдс, їде до воріт комплексу. Так чого ж важко туди дістатися? Важко дістатися, якщо багато людей там. Якщо масштабна подія йде, якщо якісь народні якщо гуляння масштабна відбуваються, подія, то колективи там приїздять, навіть не зупиняються. Приїздять своїм транспортом. А кожні 5 хвилин можна сісти в нову маршрутку і доїхати. Ну, це вже ж не моя проблема, проблема міста. Я розумію, що я можу її ініціювати. Але ж все рівно, це вже нормально, коли одна маршрутка може довести до воріт комплексу. І дійсно вони ходять кожні 5 хвилин. Ну, тобто, зрозуміло, з логістикою все в порядку, ви вважаєте? Ну, мені здається, ну, так. Може, ви праві для невеликої кількості людей, але ж мені здається, що можна привозити людей на заходи вже організовано своїм транспортом, або колективи творчі обов'язково свій транспорт мають. Так що, мені здається, як ви сказали, з логістикою, ну, з логістикою все в порядку. Стосовно відвідуваності, ви зазначили, що і екскурсії відбуваються, і багато цікавості все ж таки є до Запорізького дубу, до історико-культурного комплексу. Як багато туристів, наприклад, з інших країн, можливо? Що в неділю, це, мені здається, сьогодні, не здається, а сьогодні чув на прямому ефірі, коли ми були з Аліною Анатоліївною Єщенко на ТВ5, вона сказала, що вона особисто бачила, спостерігала, що в неділю було 7 екскурсій, і це неодноразово. 7 екскурсій, не менше 30 чоловік. Угу. От давайте рахувати. Вже 210 людей приходить по неділях. Ну, я гадаю, якщо ми будемо розвивати і популяризувати це місце, то буде більше людей. Чому ні? Ну, все ж таки, розвивати це будуть тільки заходи такі якісь. Чи, можливо, можна прийти до Запорізького дубу, коли немає якогось свята, так, і чим там можна поки зайнятися? Поки ж до них ці 7 екскурсій приходили, і не було свята. Так, чим там можна зайнятися, скажіть? А, поки немає заходів? Поки немає а у нас, заходів. До речі, кожні вихідні будуть заходи. Так. Кожну суботу. А там приїздять, цікавляться, ну, історію козацтва, тому що дуб – це символ козацтва, козацького краю. Там мешканці, котрі поруч живуть, вони приходять з дітьми, там гарний дитячий майданчик. Так що там є чим займатися. Там гарна територія, церква, до церкви парафіяни ходять. Особливо наголошувалось в анонсі, що вхід на це свято буде безкоштовним. Особисто наголошувалось, наголошується і до завтрашнього початку заходу буде наголошуватися. Бо я користуюся інтернетом. Так що я добре, кажіть, коли і куди приходити, о котрій годині розпочнеться святкування, мусимо прощатися. Локації починають працювати о 15-й годині. З 15-ї години можна приходити туди. Вхід вільний для всіх. Концерт муніципального театру танцю починається о 17-й годині.
Дякую вам за те, що завітали. Я вам теж дякую, що запросили. І бажаю вам успіхів. Це був Олег Григорєв, арт-директор історико-культурного комплексу 700-річної Запорізької ДУБ. А на цьому все. Бажаю вам яскравих вихідних. До зустрічі.